Костянтинополі шведи підписали мирні угоди з Данією. Коли Данія напала на Швецію і дійшли аж до кінця Швеції, до краю моря дійшли і підписали мирні угоди. Splashes on my shoes like sad beads of rain, penetrating the soil and making ready the harvest of our love and me. І бойня була тут дуже страшна. Різня. Але відстояли шведи свою націю, свою землю, матінку. І тепер тут так само красиво. А якби було тут, якби була Данія, так би само було красиво. Якби було, якби німці були, так само красиво. Але Швеції не було б. І тому вони відстояли свою неньку незалежну Швецію. А якщо тут були б ті нації, тобто якщо б тут завоювали дикарі, та нація, не будемо вказувати пальцями, котрі ті нації, вона не одна, залишає за собою тільки бруд, сміття і недокультуру, то тут було б що? Срань, сміття і недокультура. Розворована би все, розкрадено. І ті, котрі розворували і розкрадли, втікли би до тих країв, там, де не крадуть і не ворують, бо там красиво відпочивати. І сраних своїх дітей спроваджувати там, де не крадуть. Бо там, де крадуть, тих дітей обкрадуть, і тих олігархів сраних. І підстрачниками пустять так, як вони пускають в Україні, в Росії, в Білорусі, будь-де, де ця недокультура керує і править міром. Це недокультура, недоорганізація суспільства, сообщества. То на що здібна та нація, котра живе постійно в срачі, котра тримає у себе во власті постійно гніт, котрі обкрадають цю націю, потім дають підсрачниками цієї нації, беркутньою, ОМОНом. А потім втікають на захід, там де красиво, чемно, всюди, і живуть там. Приїздять іноді до Росії подивитися на тих хлопів, чи не поздихали ці ідіоти, і ще щось з них поїміть. То навіщо нам така нація? Навіщо нам такий народ? Ну, взагалі не потрібен. Але він хоче і підпорядковувати усіх нас, всі інші нації, котрі не згідні з таким, як у тих, у тієї нації, трибом життя. He's absolutely smashed. Отже, скажи, під ким ти був в окупації, в анексії, в розбірі, в розбіре, якщо по-польську? Під ким ти був? Якщо не під ким не був, тоді, ну, це клініка повніша, коли твою країну, твій уряд мають як проститутку завжди, то це клініка. А якщо ти був під людьми більш-менш здібними, способними по своїй генетиці, структурі, культурі, до вольності, до свободи, до демократії, християнства і тим більше, то після того, як ти здобудеш, станеш вільною, незалежною країною, тоді тобі вистачить пару років, щоб відновити свою етнічність, відновити свою державність, силу, міць, мілітарне і тому подібне, культуру, благоденствие, тобто заможність. Якщо ти був під рабами, ну, тобто вони кричать, що вони велика імперія, але самі росіяни не можуть подолати свою імперію внутрі. Тому і для інших вони такі самі раби, як і для олігархів самої Росії. Так що, якщо Україна була під цими рабами, невільниками, то тоді виходить, що і Україні треба 30 років чи 60 років, щоб відновити свою державність, місць і тому подібне. Тобто ще
гуляти і гуляти, бути під кимсь, бо ці люди, ті люди привикли бути рабами. І тоді, коли вони здобувають незалежність, вони так само до цієї незалежності ставляться по-рабську. Вони дають свою неньку, як у дупу, на попрання будь-кого. Бо їм за це дають, ну, обіцянки, цацанки, якісь там копійки, а загартники купаються в золоті, розкоші і тому подібне, будують на теренах цих рабів, там під Києвом, там те все, маєтки мільярдні. А ці тупи ходять і ще й служать у цих і ганяють своїх же, ну, тьфу, блядь. Коротше, кажучи, скажи, під ким ти був, і можна отримати відповідь, хто ти є. Це ти чмо, невільник, рабськість і тому подібне. Тому велика пошана і бійцям, і Небесної Сотні, і Майдану, і насамперед воїнам українським, котрі захищають свою неньку державу, незалежність, вітчизну. А ці паскудні гніди раби ще й плюють на них, тих, на тих, котрі захищають нашу неньку Україну державу. Так що слава неньки, насамперед слава неньки Україні і союзникам неньки, і насамперед захисникам цієї неньки, котрі захищають цю неньку, з надією, що колись ці раби опомняться і перестануть бути, ганьбити свою державність, свою демократію, християнство і тому подібне.